Сенсація! Цифрові фотомильниці повернулися, причому звідки ми їх зовсім не чекали. З вами Сергій Меркулов. Починаємо! Наш колега Юрій Процюк сфотографував квітку. Гарно! Пише: старий Олік Сі-730 ультразум. Ех, яка ж картинка в нього була. Прекрасна фотографія, пане Юрію. Тепер у слів «неповторна картинка» з'явився новий матеріальний сенс. Бо неповторні камери відходять у минуле разом з неповторною картинкою, яку дарували. Чи будуть у нас з вами нові цифрові фотомильниці? По доступних цінах, але нові, осучаснені. Дозвольте висловити парадоксальне судження. Ви знаєте, що часто маю рацію, бо чуйка і досвід не підводять. Хоча легше спрогнозувати негативне, аніж позитивне явище. Але сьогодні постараюсь. Згадаю китайський ринок. Виникає враження, що саме там, у цифрових фотомильниць, з'явиться друге дихання. Дуже критикують китайські фотокамери. І заслужено, я з вами погоджуюся, вони були гидкими 6 років тому, були гидкими 3 роки тому. Але що дивує, цей ринок, попри його недоліки, вижив і набуває обертів. Бо всі ці роки хтось китайські камери купував досить масово, хтось платив за них гроші, користувався і купував знову. У нас з вами немає статистики. Ця інформація в нашій частині земної кулі недоступна. Хоча б через наше з вами незнання мов і преси. Хоча дуже дивно, що прикитайські портативні фотоапарати все частіше потрапляють до нас з Європи. Давайте подивимося, все дуже неоднозначно. Ось, наприклад, написано 5К, Ultra HD, 18-кратний зум. Але насправді, якщо ми роздивимося цяточку в об'єктиві, то побачимо, що це вічко об'єктива смартфону. Тут так і написано 80 мегапікселів, тобто це сенсор плюс об'єктивчик від смартфону. На ньому зверху можуть бути надставлені ще якісь лінзи. Скільки ця камера коштує? 1700. $30, умовно кажучи. Ось, будь ласка, ця ж сама схема. Ми з вами бачимо крихітну смартфонну матричку і відповідно об'єктивчик. І щось там ще зверху у вигляді насадки. Насадки, якісь лінзи. Ми знаємо, що ці насадки окремо до смартфонів продаються китайцями досить дешево. Тобто смартфон плюс насадочка зверху. Це недорогий, дешевий комплект. І ось ми з вами бачимо такий самий смартфон з насадочкою. І все це у форм-факторі фотомильниці. Я не скажу, що перші фотомильниці були набагато потужнішими. Ті, які були на 1,5-2 мегапікселі, 3 мегапікселі. Ми зараз про них згадуємо з величезною ностальгією, але давайте будемо щирі, не такі вони були і потужні. Тобто десь щось можна порівняти. І цей набір коштує, будь ласка, цього разу $50. Добре. А знову подивимося, що ще є. Ось класична, подивіться уважно, тут дуже добре все видно. Класичний зразок смартфону. 75 мегапікселів, тобто навіть не найпотужніша матричка, не найпотужніший смартфонний сенсор, бо там вже і по 100 мегапікселів є. І що бачимо? Ось такий от малесенький і абсолютно крихітний об'єктивчик. От він зараз
на екрані. Такі крихітні об'єктивчики є у китайських не тільки фотокамерах, а в відеокамерах. От. Це, по суті, той самий смартфон. І ця конструкція коштує, будь ласка, $40, 2000 гривень. А тепер, друзі мої, ми закриваємо цю прекрасну сторінку і бачимо напис 10-кратна оптична зум-лінза. І зовні воно нагадує зумчик, так звану псевдодзеркалку. Тобто мильницю зумом. Ну от, щось таке тут є. І скільки ця конструкція коштує? Вже більше 10 тисяч гривень. Тобто ми починаємо усвідомлювати, що дивне буває, вони трапляються, але в даному випадку якась технологія коштує грошей. Ідемо далі. Так, скільки коштує? 1640. Що тут на зображенні? Давайте подивимося. О! Класична насадка на смартфон. Класична насадка у форм-факторі об'єктиву фотоапарату. І сам смартфончик, який не може телефонувати, у форм-факторі фотомильниці. Так, це коштує 1640 гривень. А тепер ми з вами дивимося туди, де є справжній зум. Ось він, зум, висувається, 12-кратний. Будь ласка, ми бачимо конструкцію цього зуму. Або ось, абсолютно на вигляд, класична фотомильниця. Чесно бачимо, Full HD, не хапає з неба зірок, не бреше нам виробник. Діафрагма 3,9, 6,3. Тобто ми з вами усвідомлюємо, що тут йдеться про висувний об'єктив. І він справді зумує цей об'єктив. Ну, трошечки заморочився розробник. Я не впевнений, що тут оце, що ми бачимо, має якесь відношення до кодеку, але явно розробник спробував відтворити кодеківські кольори. І ця конструкція вже коштує не 1,5, не 2,5, а 7620 гривень. Тобто ця справжня фотомильниця продається по ціні справжньої, цілком серйозної фотомильниці. От, цифрової фотомильниці, такої, якою вона має бути. І, будь ласка, якщо ми подивимося на відео, то бачимо, що справді тут зум виїжджає, що заморочився розробник кольорами, такими якимись під кодек, теплими кольорами. Ну, будь ласка. Я абсолютно не впевнений, що це справжній фотоапарат від фірми Kodak. От. Але ми з вами бачимо, що от є щось таке цифромильничне минулих років, і такі фотокамери сьогодні існують. Так от, маю підозру, що витанцьовується той випадок, коли у китайських виробників камер кількість з часом переросте в якість. Думаю, що вони поки що просто не позиціонувалися з рекламою на світовий чи європейські ринки, бо це дорого. Але якщо все-таки вкладуться у впізнаваність торгової марки, то їхню продукцію почнуть купувати. Плюватимуться, купуватимуть, а потім почнуть шукати, як водиться, переваги. Але тоді ціна цих камер зросте в кілька разів, бо до неї додадуться колосальні рекламні витрати. А ми з вами почнемо казати: о, так, ці камери дорогі, дивіться, яка гарна в них реклама, це справжні цифромильниці, не ті, що були колись, а справжні, оце вже фотоапарати. А я казав, що відродження фотомильниць розпочнеться. Точніше, вже розпочалося з Піднебесної, з Китаю. От, будь ласка, відомий український інтернет-магазин «Свіжі товари», фотоапарат Kodak, 5176 гривень, чесне Full HD, про товар
читаємо оптичний зум, 4-кратний, справжня, морально застаріла технологія, так необхідна, потрібна всім сьогодні. ISO 100, максимально 3200, зрозуміло, все правильно, морально застаріла технологія в дії. А для чого на вулиці більше ISO? В приміщенні можна і підсвітити. Формат зображення збереження JPEG і живлення від 2 лужних батарейок, 120 знімків, а можна взяти акумулятори АА. Тобто йдеться про ті акумулятори чи батарейки, які є всюди. Ти пішов у сільський магазин, заїхав кудись у відрядження, вони з тобою, вони є, їх можна придбати. Демократичні такі батарейки чи демократичні акумулятори. От, будь ласка, ха-ха, Агфа. Всі пам'ятають, була така плівка, фотоплівка Агфа. От таке враження, що, знаєте, понабирали таких знаних торгових марок і почали під ними клепати. Ну от ми бачимо класичний китайський об'єктив на цій, начебто Агфа. Такий смартфонівський об'єктив. От, і все це на 21 мегапіксель. Ну, смартфон, який не дзвонить, за 2620 гривень, а коштував майже 3400. І бачимо серед усього іншого фотоапарат Olympus SP600 за 7999 гривень. Друзі мої, а в мене дежавю. А що, фірма Olympus жива понині? Так, здається ж, вони давно вже продали свою торгову марку. Займаються своїм медичним обладнанням, щасливі такі, ха-ха, нам вже не треба нічого спільного мати з фотоапаратами. Зрадив нас Olympus. І тут раптом фотоапарат Olympus з 15-кратним зумом за 8000 гривень і відгуків запитань аж 533. Тобто торкнуло народ, мудрий нарід, що це ж Olympus з'явився в Україні. Щоправда, якщо ми ззаду, з тилу на нього подивимось, кажуть, нікому не показує свій тил, з тилу подивимось, то побачимо якесь напрочуд куце управління. Таке керування, що прямо аж тільки кнопка меню і все. Ну от, в 2026-му цей Olympus на 12 мегапікселів фільмує HD зображення, максимальне ISO 1600, тобто ми з вами усвідомлюємо, що там максимальне робоче ISO 400, не більше. 4 батарейки АА, туди можна поставити 13 сюжетних програм. Що цікаво, вбудована пам'ять. У Olympus не було вбудованої пам'яті, а тут вбудована пам'ять 1 ГБ. Вага 433 грами. Хто це все? Тут не написано. Це ж торгова марка Olympus. Хто? Чи є воно зараз? А нема. Нема, чи є воно зараз, але воно є на українському ринку. І відгуки. Користуюсь 4 місяці, подібний апарат не перший, є з чим порівняти, меню не складне, є українська, хороший зум, автофокус, стабілізація зображення, але не забувайте тримати апарат рівно під час прицілювання, пише автор. І зйомки. Економію батарейки краще вимкнути, бо тільки прицілився, не треба з нього стріляти, фотографувати треба, а екран вже згас. Баланс білого краще встановлювати самому. Для економії батарей, перегляд та редагування краще робити в комп'ютері. Купа задоволення за символічну ціну. Продавець знає свій товар. І кожного разу після відкриття відсіку з акумами чи батарейками треба перестановлювати наново час і дату. От така крута технологія. І
Тут я бачу, навіть сфотографував щасливий власник і написав: я не професійний фотограф і не намагаюся ним зробитися. Фотоапарат придбав, аби робити більш-менш якісні знімки вантажу, бо працюю в сфері вантажоперевезень. Апаратом задоволений на всі 100%. Фото мають бути не більше 500 кілобайтів, бо система не пропускає. Кому цікаво, матриця 2 мегапікселі. У 2026 році сьогодні з рук можна придбати в новому стані напівпро або й навіть професійний фотоапарат, який працюватиме, дай Боже, бо там і можливості вищі, і матриця інша. Так, і що там ще, крім цих 2 мегапікселів, якість знімків середня. Фотік швидко споживає акумулятори. І є футляр фотоапарати. В апараті є розділ в меню, де зашита інструкція з користування українською. Ну і оптика. Чудово фотографує, як на свої гроші, на 8 тисяч гривень. Недоліки: коли натискаєш кнопку «Увімкнути», то об'єктив сам висувається вперед і злітає кришка. Я її кришку крізь петлю до нашийного ременю причепив, як в інструкції, так що не критично. Тобто ти береш фотоапарат, начебто Olympus, вмикаєш його і він вистрілює кришкою. Уявляєте собі? Що відбувається? Що відбувається? І люди абсолютно серйозно купують оце не тільки в Китаї, в Україні, як там в описі написано: потужний, ох мені це слово, потужний 15-кратний ширококутний оптичний зум. Потужний 15-кратний ширококутник. Ширококутний оптичний зум. Кожне речення – це просто бестселер. The best. Фотокамери з'явилися. Ну і якщо ми з вами погортаємо, то побачимо, що до нас в Україну Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Полтаву, Львів приїхали дивитися гості іноземні. Kodak Pix Pro Lens з діафрагмою 2.0. Kodak XS1. Слухайте, я думаю, що там фірма Kodak і навіть не знає, що зробила нам таку честь. Такі чудові з отакими от матрицями, з отакими об'єктивами фотоапарати привезла. І доки ми з вами думали, де придбати, як пишуть дехто, фотік минулих років, вони свіжачком приїхали до нас в Україну з Піднебесної. І деякі зуми в них справді оптичні. Тобто я тільки підозрюю і здогадуюсь, це не те, що моя експертна думка, я просто підозрюю, що хтось десь там, далеко на сході, узяли старі фотомильниці, розібрали їх кривими ручками з пінцетами, а потім відтворили в силу своїх можливостей. Тільки вони даремно пишуть там слова. Там Agfa, Kodak, Olympus. Хоча, ви знаєте, в силу певних подій світових, мені здається, що комусь зробилося абсолютно байдуже. Ні, навіть не байдуже, вибачте, я вживу таке слово, пофіг на ліцензійні права країн Заходу, Японії,
І вони почали розбирати те, що колись зробили, і відтворювати на свій кшалт, на свій манер. Тобто з'явилися китайські репліки. Не хочу сказати карикатури, бо люди ж купують, їм подобається. Китайські репліки на старі фотомильниці. І їх з'явилося багато, тільки коштують вони, чесно скажу, дорого. І якщо маєте можливість сьогодні придбати за ці ж гроші серйознішу камеру, купуйте, бо ринок швидко змінюється. Справді. Як ви бачите, святе місце довго не залишиться порожнім, оскільки серйозні виробники зосередилися на преміум ринку фото-відеокомбайнів і фотоапаратів, то знайшлися ті, хто на власний манер підтримали звичайного, як кажуть, пересічного фотолюбителя. Ви ж чули, навіть недосконалі фотоапаратики на 2 мегапікселі з лінзою від смартфона знайшли своїх шанувальників. Навіть у нашій країні, бо форм-фактор фотоапарату виявився зручнішим, звичним і для багатьох кращим, ніж форм-фактор смартфону. Почалася експансія фототехніки, китайських розробки та виробництва. Поки що не під власними торговими марками, але запевняю вас, це лише справа часу. Часу і, звичайно, фінансів. А з вами був Сергій Меркулов. Підписуйтеся на канал. Попереду ще багато цікавого. І щиро дякую нашим шановним спонсорам. Друзі мої, долучитися до спонсорства на каналі недорого, від 1 чашечки кави на місяць. Зате завдяки вам я маю електрику, аби фільмувати і монтувати випуски. Зичу всім добра та гараздів.